Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні сонячно, дуже тепло, пташки співають і навіть немає вітру. Це добре. Ранок почала з донату, задонатила нашим хлопцям, які воюють на напрямку Херсонському. І тепер можна починати свій день. Які гарні вже гіацинти. Дивіться, яка краса. Під'їло щось. Ну так, щось підгризло. Гіацинтик мій. От сьогодні хочу показати вам розпаковку посилки з фігурками, які я замовила. Було щось 3 дні, в мене такий настрій був, що, ну не знаю, або не підходьте до мене, бо зашибу, або обійняти колінка і плакати, вкритися пледиком на дивані і плакати. Ну такий настрій, нічого не зробиш. Ну і чоловік каже: слухай, в тебе є промокоди, ну треба використовувати, бо закінчиться термін. Ну, замов собі, нехай то нібито на день народження ти хотіла собі фігурки. Ну от, замов. І покращиться і настрій. То я замовила фігурки. Зараз покажу вам, які вони. Разом подивимось, роздивимось. Замовила їх на сайті Green On. Зараз я тут одна фігурка куми, а 4 мої. Ви бачили, я сама переносила, вони не важкі. Ну от для порівняння, в мене є гном, отакий скандинавський гном, і він досить важкий, хоча зроблений з шамотної глини, і здається, був би мати легшу вагу, але він важкий. От, а ці коробки я перенесла. Ну, досить легко. Одна була така трохи важка. От зараз буду відкривати і будемо дивитися, що там. А потім я вже вам розкажу про ці фігурки, те, що я прочитала на сайті. За ціною вони дешевші, ніж з шамотної глини. Але шамотна вже мною випробувана, десь років 6 в мене фігурки є, і тому я знаю, що їх не потрібно заносити у дім, або в сарай, або в гараж на зиму. От, от дивіться, як все спаковано добре, пенопластом, і так воно не рухається, бачите.
Десь я тут бачила, ось наліпочки є, скло, верх. А, і тут ще, бачите, от такий смайлик. Обережно крихке. Так, оце перша. Прапор замовила у них. Прапор, до речі, зараз відкрию, бо однією рукою не зможу. Шада теж розпаковку робить. Що там, Шада? Сала немає? Ні? Ось прапор. В нас такої якості прапор був. Ми його завжди залишали у машині, тому що коли живим коридором зустрічаємо наших загиблих героїв на щиті, то прапор завжди повинен бути в машині напоготові. Але зараз ми його повісили на стовп. Вон він. І я замовила ще один собі такий. Тут, бачите, навіть стрічку поклали. Слава Україні! Дякую. Так, і я вже розрізала так, щоб не забирати у вас зайвий час. От, бачите, отаке сердечко з пташками. Пташка така немаленька ось. Я на картинці, на фото бачила, але мені здавалося, що воно менше. А воно таке доволі величеньке. Його можна використовувати або як купальню для пташок, або, в принципі, можна сюди і корм їм насипати. Що тут далі? Кума собі теж таке захотіла. Так, отут. Тут отакий кумедний гномик. Бачите, яка краса. Я потім все витягну, покажу вже вам самі фігурки. Хочу показати розпаковку, чи добре все дійшло. Ось це куми. І тут ще два таких гномики. Ось з горщиком для квітів. Я хочу сукуленти посадити туди. Зараз я витягну і покажу вже фігурки вам. Ось я вже витягла їх з коробок. І тепер можу показати так зблизька. Подивіться. Така величенька фігура. Пташки такі кумедні, такі жирненькі. Ой, такі класні, Боже. Обожнюю пташечок. Ой, клас. Так хочеться гладити їх. Отут таке, наче камінчики зроблено. Знаєте, коли дивилась на фото, то якось воно не так виглядало, а от натурально, ну дуже гарно, природньо виглядає. Саме головне, що як і шамотна, так і от вироби з бетону виглядають природно. Оце можна використовувати, мабуть, як ліхтарик, а ні, не можна, тут закрито. Ага. А є в них такі самі, тільки можна використовувати як ліхтарик, там віконце, і можна туди ліхтарик вставити, лампочку. Три поверхи. Мені дуже потрібна була така висока, ну я ж все від Шади закриваю, щоб вона не скакала мені через квіти. І ось вони, ці кумедні гномики. Такі розмальовані гномики мені щось якось не дуже до душі, хоча були спочатку. Але вони якось руйнуються дуже
швидко від сонця, дощу, перепадів температури, хоча я їх заносила завжди на зиму у гараж, ховала, але все одно вони дуже швидко, ну, мабуть, такий матеріал. А ці виглядають дуже природньо. Подивіться, наче дійсно кора. Побілена кора. Капелюх з латкою такою. Які вони прикольні, Боже. Отут я хочу посадити сукуленти. І дивіться, тут є така дірочка, і це дуже добре, щоб вода стікала. Цей горщик трохи більший. Він по висоті трохи нижчий, але в діаметрі він більший. І теж є отвір. Дивіться на цю мордочку. Класний. Дивіться на це створіння. Такі кумедні. Дійсно підняла настрій трохи. Не знаю, чи надовго, мабуть, до першої сирени знову. Ось такі фігурки. Ну, тепер я вам прочитаю те, що написано на сайті. Декоративні вироби, зроблені з білого цементу, мають відносно невелику вагу. Ну, це дійсно так, тому що я переносила все сама. Ну, не важкі. Білий цемент – екологічно чистий матеріал, безпечний, не схильний до корозії. Скульптури морозостійкі, водонепроникні, стійкі до механічних впливів. Ну, я думаю, якщо впустити фігурку з висоти свого росту, то, мабуть, вона поб'ється. А так, в принципі, вони виглядають дуже-дуже такі стійкі, міцні. Що тут ще вони кажуть? Кажуть, що не потрібно заносити у приміщення на зиму, що можна залишати. Єдине, що оцю скульптуру потрібно або перевернути, або занести у альтанку, може, там, де не буде дощу, снігу, тому що ви ж розумієте, насипеться, наліється вода, і мороз, воно може тріснути. От можна перевернути просто і не заносити. А ці всі можна залишати на вулиці, і вони витримують морози. Що мені дуже-дуже подобається в них. Компанія Green On, де я замовляла, знаходиться у місті Богуслав. Посилання на цю компанію я вам залишу у описі під відео. Вони, оці фігурки, всі 5, ну, я думала, що буде дуже-дуже дорого, ну, тому що кора прийшла майже стільки, скільки кора коштує, стільки її пересилка. А за всі 5 фігурок 438 гривень. Ну, це потрібно враховувати, коли будете замовляти, що фігурки все ж таки вагу мають. Це той самий сайт Green On, де я замовляла кору. Про кору я вам ще відео зніму, я ще не навела порядки, щоб засипати корою. Коли буду засипати, то я вам покажу, якої якості. Воно і так в мішках вже видно. І покажу і розмір, і як буде виглядати вже засипані квітники. Боже, які вони милі! Кумедні такі! Мені дуже подобається, особливо цей. Класний. І ще я заспокоїлася, що в мене прапор є. Він і так є у машині завжди, але він такого не дуже гарної якості. Ми його привезли з Португалії, бо свій забули на парковці у Румунії і поїхали без прапора. Тому купили там, знайшли.
цю фігурку я навіть не дістала. Вона поїде до куми. Це для неї. Коли вже наведу лад у квітниках, то розкладу їх і ще раз вам зніму відео, як буде виглядати вже в ландшафті, коли я їх поставлю по місцях. Ну, ще покажу вам магнолію, як без неї. Дивіться, яка вона красуня стала. Це перший рік, коли вона отак прям всипана квіточками. Не дарма я її закривала. Дивіться, яка краса. Одні квіточки. Мені більше подобається, коли квіточки на фоні листячка. Воно таке салатового кольору, спочатку молоденьке. Але зараз перша хвиля без листя, а друга вже буде з листячком. Ось воно тільки-тільки розкручується, листячко. Вже ось-ось. Такого бурякового кольору, темного, а краєчки вигоріли і такі ніжно-ніжно бускового. Ну, дуже красиво. Магнолія називається Дженні. Магнолії 5 років. Це магнолію показала, камелію показала, гіацинти і фігурки показала. Всім дякую за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам ЗСУ. Якщо б не вони, то, не знаю, нас би не було вже в живих. Дякую і бажаю витримки, сили, здоров'я і щоб завжди було чим бити ворога нашого. А я з вами буду прощатися до наступного відео. Всім бажаю сонячного, теплого дня. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!